нам потрібні сильні і рішучі люди. І саме тому я прийняв рішення. Сьогодні попросив уряд, щоб швидко зібрався, вніс мені подання. І підписав указ про призначення головою Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля. Указ президента України про призначення Геннадія Москаля головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Призначити Москаля Геннадія Геннадійовича головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Друзі, повірте мені, з важким серцем віддаю найбільш цінне, що маю. І розуміючи ті ризики, які є, в тому числі і по Луганській області, де Геннадій Геннадійович проявив себе з найкращого боку, завоювавши величезний авторитет своєю сміливістю, мудрістю, ефективністю, антикорупційністю, роблю все можливе для того, щоб показати, що і Закарпаття сьогодні для президента – це перший пріоритет. І ми ніколи не залишимо закарпатців один на один з бандитами, один на один з корупціонерами. І Геннадій Геннадійович буде посилений дуже потужно.